Так, що ж, добрий вечір всім здоров, здоровенькі були. Чекаємо маньяка, ще когось. І будемо грати Фазмофобію. Так, а що в нас буде, якщо ми поставимо на кошмар? Справжнє випробування для кращих з кращих. Приводи приховуватимуть один тип доказів. Кімната привода буде іноді змінюватись. У вас не буде часу для підготовки, у вас майже не буде часу, щоб сховатись перед полюванням. Полювання триває довше, вбивство продовжує тривалість полювання. Заспокійливі відновлює набагато менше глузду. Електричний щиток вимкнений за замовчуванням. Майже немає місць, де можна сховатись. Якось так. Надіюся, що ніхто не запізниться сильно. Ну, мусимо поки що чекати. Шкода, Twitch не дає права змінити префікси перед смайлами. А я собі знову наколотив. Правда, там той пакетик був розрахований на меншу кількість води. А я майже удвічі більше води додав. Ну, типу, такий там як. Вишневий глінтвейно чай. Я собі от зробив його. Забамбурив. От такий от стакан. Нам що, правильно, головне, щоб, був смак, аромат, а солодкість його, да, ще пахую. Так, Вікінжан, 3 хвилини Вікінжана нема. Це, сижу і як дівчину очікую Вікінжанович. Головне, аби було що пити. Ну, у мене тут ще зелений чай ото. От. Ще зелений чай п'ю. Бо той ще гарячий. То понапиваю з тих чаїв, потім бігаю, човниковий біг здаю. Ой. Такі-то пироги. Щоб це якусь музику послухати, чи що? Де маньяк? Урва. Я сидю, його чекаю, а його нема. Не знаю, бо не всім подобається фазмофобія, вона така. Гра на любителя. Але прикольно було, якби вони трошки розширенішою її зробили там. Що дійсно що треба того привида ловити, щоб від нього дійсно можна було врятуватись, а не тупо, блядь, привид заспавнився, все, ти не заховався, тобі пізда. Це в нас тут обладнання всіляке, перевсіляке. Ну кошмар то занадто трошки. Ну, побач. А є, то нема. Я думаю, що нема чого на цьому акцентувати увагу, бо тому що нема сенсу, бо вона так буде завжди. Привіт, Хайма. Хіма.
Are you ready? Добавляти тебе? Ну, викиньте ту хурму. Маньяка нема, він заїбав, блін. Я його сижу, вже чекаю 6 хвилин. А стрім іде 8. А його нема. Добре. Може і маньяк буде за 10 хвилин. Блін. Ну його пень. Ну, не знати, чи мені сподобається той Left 4 Dead, розумієш? Може то якась стара хурма, блін, яку не цікаво мені буде грати. Я ж не грав той, блядь, Left 4 Dead. Моє правило, я не граю ігри, від яких я не отримаю хоча б капельку задоволення. Не знаю, не люблю ігри про зомбаків. Казав той, хто награв 8000 годин в DayZ. Ну, спробувати. От дивись, ситуація спробував. Стрім іде півгодини, кажу, хуйня, закінчую стрім і, блядь, іду з поганим настроєм. Я бачу, як воно виглядає, але мені, блядь, щось аж ніяк не цікавить. Якісь є цікавіші проекти в тому стилі. Я вже, блядь, пограв в ахуєнну гру, за яку я там проголосували, як вона там називалась? Beyond Two Souls, блядь, всі казали, та пізда гра, та ти шо, кофімен. Йобіки-бобіки. Де той маньяк, блядь? Курва, я що маю ці 10 хвилин робити, блядь? Я навіть не маю що купити, блін. Ти що в нас? У мене вже грошей нема, заїбісь, блядь. Ай, блядь, менеджер спорядження, добре, дякую. Можна мені це кожен раз, блядь, не показувати?
все виставив. Що я сам шукати привидів, а що? Будете дивитися чи слухати, що я там трендю. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Що в нас там? Ми не впевнені, за пахощів втекти від привида. Угу. На. Опять 10 хвилин затримається тут, маньяк. Так, ми в першу чергу дивимося за вогником. Поки що вогника не наблюдаю. Ну, звичайно, коли є більше людей, то швидше це все діло робиться. Та вимкнись, блядь. Я чув, десь двері хтось курва мацав. Так, по градуснику будемо шукати. Я не розумію, або вона щось десь кидається. Ну скажи, що це підвал. Ні, не підвал. Температура нічого не дає. Там вже, напевно, що глузду майже нема.
Ну і як знайти? Ну я ж чую, що десь кидається, падла. О, знайшов я, де ти кидаєшся. Так, іду перевірю свій глузд. А, що нормально все. Так, ультрафіолетових слідів не залишає. Так, у нас вже перший доказ є мінусова. Манюк, гівнюк, кинув мене через хуй. Я пішов грати в соло з хуйовим обладнанням. Не срати! А що я тебе не чую? Блять, а де кімната? Зараз мені, бо я щось тебе не чую. От що ти мене. Що Блін, воно я вже бо я там, нічого не блять, знову говорю. начудило, це гамно. Ескорт. Налаштування. Ти що? Що? Що ти що? А ти що? А ти що? А Ти я що? що? Я нічого, А блядь. чат що? Чат винен. Ти винен. Чат. З мене плем'яки не відпускати. М'ячик покидати, погратись трошки ж. Угу. Ой, сьогодні там. Сьогодні бордом. Тому я періодично буду в м'юті. Щось ми. Чи Добре. цукру вони переїли багато, чи що? Ну, а Всі та на що ви своїх їм цукор даєте? резинок. Добре, Жилейки все. різні. Тихо, блядь, мене тут радіоприймач. Понятно, блядь. Морой, мімік, блядь, заєбісь, охуєнно. А як ще знайти доказ? Сука, щоб тебе шлях трафив. Не встигаю я, коротше, блін, все. Так, вогник. Якщо є вогник, то цей, то в нас же ж виходить, що мімік на вогник. Я не помиляюсь. Ой, блядь, та ну нахуй. Уже хрест згорів. Все, і записи є теж. Пошов я нахуй. Так, хто це в нас, якщо ще запис? Примарні записи, це Морой. Морой, що лікує геморой. Так. Ніяких я доказів не зібрав, бо я не встигаю. Поки все притарабаниш. Нового привида бачив? Ні. Там на нього докази щось почитати. Що ж посидіть. О, конча мати. Welcome back. There's some jobs ready for you. Стрінческа.
Божественний чай, я вам кажу. Чай кінчай. Ти там. Все, я закінчую, розгадав, Морой, привіт. Ready for you. Іду Усім хіму, вітанечко. іду хіму позначу на Привіт. стрімі, а ти давай там заходьте в кімнату. В яку кімнату заходить? Ну, ігрову, привіт. Ну, типу, в гру приєднуйтесь. Гру не знаю. Що не знайдено? Не знайдено. Давай заново. Не звезди. Та я тобі. Не знайдено. Перевір. Створи Ти заново. вибираєш українську мову, я не вибирав ніяку мову. Це ти мені? Тобі. Може, Я ти не вибираєш а, мову, я не вказував ніякої мови. Підійди до дошки, напиши. Підійди в Блядь, грав мережі. дай мені, зроби будь кімнату. ласка, змінити назву стріма, а потім я підійду до дошки і зроблю ту всю фігню. Ага. Що ти А як? такий? Дійсно, що це таке? Куди ти спішиш? Ми тебе 10 хвилин чекали. От. Що ти хочеш? Бо я В вийшов, мене блін, є з кімнати. відмазка. Іскуть. Того й не можу, блін, зайти. Вернись назад, Others сядь out за there стіл. in need of help. О, Ти. Наш ти з кімнати вийшов. Повернись на ой, комп. блядь, ти мене чуєш? Я вийшов ще коли тоді виходив. Що ти не тошни, блін, будь ласка, я тут намагаюся сконцентруватись, ти мені. Ну що ти вийшов? А що? О, Так, б- та б- ні, так не буває. Куди я Як там? ти маю? можеш сидіти за компом і виходити з кімнати? Я не розумію, про що ти говориш. Ти говориш про гру, чи ти говориш про реальність, я не розумію. А я звідки знаю, про що я говорю? Ти сказав, я вийшов з кімнати. Кажу, сядь за комп назад. Ой, Ну, що ти блядь, зараз те носком кину, хочеш. Шкарпеткою. Що вже там Поношеною чи відбувається? чистою? Чистою. О, Хорпер, дякую за фоллоу. приберіть, будь ласка, свої ладаути. Я не знаю як. А Як в отак. тебе справи, Хорпер? Як Що тут цікаво прибрати? розкажеш? Менеджер спорядження. Швидкі набори. Як? Як прибрати? От як? Як? Галочки поставити. Yes, it's me. І Де? мінуси там поставити, потикати. Які галочки поставити? А хто у нас фіолетовий? Я не фіолетовий. Ну, грі фіолетова. Тут мого нічого ж Чому? нема. Тут все ваше стоїть в лодауті. Позабирай Чому я не галочки. фіолетова? Ти фіолетова у нас. Бачиш, Як тебе це? на твоєму бейджику в куті вказано твій колір. У верхньому лівому фіолетова. Ти. Я помаранчевий, маньяк зелений, хоча він синій. Зелений А мені чайний. показує, що я бірюзов. Голубенька, ти червоний, а маньяк зелений. Ну, Все то правильно. прибери свій лодаут, маньяк. Як там забрати лодаут? Як Е, забрати ладаут? Заходиш. Стрілочку вправо нажмеш. Там, де в тебе це все. Менеджер спорядження. Ну, бо я не можу, тут все не моє стоїть. Швидкі набори, скоріш за все, і просто. Ні, в відмінусуй. менеджері спорядження мінусується. То, мабуть, моє було. А, Ні? помінусуй все, що в тебе там. Зараз подивимося, бо яким кольором. Кінжан. Ну, фіолетовим. В мене помаранчевий. Я дивлюся в цьому, то все фіолетово. Як воно в тебе все фіолет? А якось В тебе можна що, це колір на однією в тебе кнопкою сліпота стоїть зробити? якась. чи Блядь, що? ти на стрім зайдеш, я тобі, блядь, зараз покажу, який це колір. Та в блін. тебе, я тобі кажу, що в тебе якась кольорна сліпота стоїть. Кольори інші, ніж в нас. От, хтось забирає, синій То забирає. то я. Так, добре. Значить, що в нас є два датчика руху, пахощі, я зелений. Запалювач, спорядження на голову є, розп'яття. Друге розп'яття. Зараз я візьму розп'яття. Швидкі набори, сюди. Де воно є? І в мене, блін, що ти там. А ну повтори, що в мене там.
З кольором щось не то. Може і не то. А як воно називається тут? Ну от дивись, колір гравця один. Ти вибираєш сам в своїх налаштуваннях. Я вибрав всі, щоб в мене були кольори. Я помаранчевий, хтось фіолетовий, хтось зелений, хтось рожевий. Ну такий не рожевий, а. Ми на дефолтних кольорах, тому і в тебе от таке, ти собі вже сам там розбирайся зі своїм. А, реально можна налаштувати. Ну. Можна взагалі всіх голубенькими зробити. Я не можу ще одне розп'яття взяти чомусь. Бо тому що там якось, напевно, моє. Але я не знаю, як його зняти. А, пише 2. Ну. Пише 2. В швидких наборах, там де галочка в тебе стоїть, просто. А не усуни стоїть в мене галочка розп'яття. ніде. Де в мене тут галочка стоїть? Швидкі набори, де? Доц. Ні, перейди в менеджер спорядження і там відмінусуй, бо Ну, так, швидкі набори щось у От мене, в мене не наприклад, не спрацювали. відмінусовується, от дивись. Нічого не відмінусовується. Вообще. А там, де в тебе де розп'яття, мінусне розп'яття, теж не мінусовується. Дивно. Ну давайте запустимося зараз. Можливо, тому що Може, він хоп, тому у нього, типу, по стандарту має щось стояти. Ага. Ой, Щось блін, я має хотів стояти. пожартувати, просто що. Ні, не буду. Тільки не буде. А то я. Давай зроби хост, Вікінжан, ми приєднаємося. Все, давай приготуватися нажми. Воно зараз після першої цієї нормально все буде. Буде в тебе все стояти. Ой, бля. А що має стояти? Все, По стандарту. Все. крім серця. Так, добре. Що у нас відомо? Нам треба досягти середнього глузду 25%, втекти від полювання без страт, відігнати привода допомогою пахощів. Ну, 2 ми не зробимо. Добре, і звати Даніель. О, а що в нас 1 градусник тільки? Ти що, градусника Один зажав? хрест. Ну, от Вікінжан, чомусь- воно білим, бо тому що ніхто нічого не обрав, тобі треба було доклікати. Я доклікав до кінця, я не міг більше доклікати. Я Добре, тому і беру запитався, це. чому. Що за. Беру хреста. Просто скажи, що ти витратив всі гроші в минулий раз, і в тебе більше нічого немає. Так, Та ні, що Хіма більше бере? ні. Хіма? Що ти маєш брати? А ну, згадуй. Так, я маю UPM, UMP. EMP? Я маю брати ультрафіолет. Ага. І Я сіль. маю брати Бутилку бери. сіль. О. Але в мене скинулось цей прицілювання. Ще зараз я поверну. Може в тебе і яскравість скинулась, і ще там що-то. Так, ми пішли з маньяком. Давай, манюк. А що в мене гучність зникла. Угу. Ну, в тебе треба всі налаштування поправити. Гучність, яскравість, приціл. Так. Ти чуєш, як тріщить скло? Чи то. А, то дощ, бля. Серце моє трещить, так. Розмір. Розмір має значення. Ні, ну бо Чи- якщо, типу, якщо буде Чи- дуже великий, то буде незручно. Ну, типу, цей хрестик, чи в тебе що? В мене кружечок просто. У мене теж кружечок, але. О. Ні, в мене крапочка просто. Воно найзручніше і не займає І багато. я буду з місця. крапочкою. Так, я чую, Ставлю десь кидається 28. Вікінжан. Тут кидається в цій кімнаті. Ой, я фонарика забула. Так, пара з рота пішла. У мене в цій кімнаті в минулій каці теж був привид. Так, хреста Ще дуже поставив. голосно гра. Мгм. Так, я зараз прийду. Ну, я пішов по прилади. А в нас книжки нема взагалі. Чи ти взяв книжку? Я Маньяк? взяв, поставив. Що ми маємо? Глуст. Глуст. Вже знайшли Я кімнату? взяв. Так, знайшли. Ходи, я покажу, де ти там.
Я вже сама знайшла. 5, ЄМП 5. Добре. Ні, це не добре, мені погано вже. Та ні, дивись, коли є MP5, це типу показник привида. Це не значить, що атака там чи ще щось. Угу. Це по активність роба. Так, Кидає вийди з предметами кімнати. різного. Я вийшла. Не відповідає. Піду пошукаю щось. Ем, О, я знайшла кістку. привид в цій кімнаті. Привид в цій кімнаті. Сходжу за фотоапаратом. Я Але ультрафіолетом кидається тут? скинула. А де сіль? 5 доказати. Ага, Що тут це було? загасив. Пічку загасив, що? А, він свічку задув. Де ультрафіолет? Слідів нема. Ну, але тут температура росте, а тут падає. Як так? Де? Де? Ну, тут падає температура, але він взаємодіє з всім там. Ну, тут росте температура, тут падає. Я не знаю, чому вірити тоді краще. Де градусник є? Тут, в кімнаті, отут. В тій кімнаті. Ще скажу, що ти зам'ютився і сидиш зам'ючений. Ну, А, зам'ютився і сижу зам'ючений. Тут, в цій кімнаті, він всі заговорив. Так, що у нас є? ЄМП-5 і цей. радіо. Хіма, посип там в ванній кімнаті сіль. О, він походив. Ні, в ванній кімнаті посип. Він пише, написав. Ну все, у нас всі докази є. Номерні записи, радіо, EMP, дух. О, і знову походив. Так, де кістка там кажете? Чи ти Я сфоткала вже і підняла? сфотографувала. Так, звичайно. А, ще ж книжку сфоткати. Я сфоткав. Хай буде 2 рази. То що, виходить, робимо. Ой, йопи! Чи що? Івент! 10. Не хоче хтось привида зняти на камеру? Ну, типу. Я зніму, якщо з'явиться. Я Мабуть. вже два записи зробив. Він світло включив, прикиньте? Який чемний? Це щоб ми в темноті не сиділи. Так, беріть камеру, знімайте. Ти ж про фото, а не про відео? Де він? Ой. Пізно. Так, докази, що у нас було? EMP-5, Картину. примарні записи і радіоприймач. Це дух.
Ой, за картинку забула. Дякую. Вибачте. 10 це видалити. Value 0. Дякую, будь ласка. Дякую за цей. Я зовсім не дивлюсь, що там відбувається на тому стрімі. Грай собі та й все. То й добре. А що в сейві було? Так, медіа. Де? Та що таке? Не встигла. О! Капелюх літає. Я наче встигла, ану. Прозорий привид, воно? Угу. Є. Чудово. Так, у нас командний глузд 25% нижче. Чекаємо чи йдемо? А в нас вже це виповнилось. У нас середній 4%. То я пішов все. Всім дякую за увагу. Приводи розгадали, дух, можна йти. Діма, ти вийшла з будинку? Да, я вже в фургоні. Так. Кістка, записи, ЄМП. Так ти від привида під час полювання без Ні-ні-ні. А як? Ми залишаємо це на тебе. Ну, поїхали тоді. Тоді бери На кольниць. наступну. Ну добре, поїхав. На наступну будемо робити ці допки. То я апгрейднув. Щось я там апгрейднув за 10 тисяч і грошей лишилося. Welcome back. I've got some jobs ready for you. Ну, $500 дали. Скільки то там. Яку карту О, беремо? бачиш, доповнило розп'яття, доповнило світло, заспокійливо, це все. Яку карту? Пішло. О, мені бери. Ну, почекай, я вибирай. піду подивлюсь, які в нас завдання тижневі. Так, у нас тижневе завдання. Отримати бонус за ідеальне розслідування. Паранормальні звуки за допомогою параболічно 15 звуків треба. Дасть $500. Унікальне фото привода. 3 штуки треба зробити. Розпочати контракт. Ага. Яку карту беремо? А де дивитися ці завдання? Але по порядку. Отут. Такі планшети 42-го, лежать. 10-го, Дінер, потім граф там, Вілов. А воно йде на всіх? Не знаю, може кожному своє. У мене там же Ну, якісь Якщо виконані. якщо ми граємо разом, то воно буде і в тебе і всіх виконувати. А. Здається. I'm not sure. Я 42-й нажав, готувався. А. Угу. Угу. Хіма, приготуйся і поїхав. Угу. Є таке. Що ти там таке п'єш, пупсик? Воду. Ву-ву-ву. Не дати приводу розпочати за допомогою розп'яття, за допомогою пахощів відігнати і загасити полум'я. Before investigating, there have been new reports of a cursed object nearby. This must be the reason that the ghost was summoned here. Take a look. You may be able to use it to your advantage. М.
Are you ready? Ми вже зайшли. Ти, якщо хочеш Кіма на щось інше спробувати поносити, там камеру чи з чимось іншим походити, щось Ні, мені добре. ти кажи. Тут падає Мені дуже температура. добре. Здається, та, що ця кімната. Ні, Сама перша Ні-ні-ні-ні. кімната. О, я руку знайшла на другому Але поверсі. тут коридор Вікінджан. Але ні, це може від входу у нас. Зараз. Здається, що все-таки кімната, бо я. Хтось співає. Де? Радіо. В тебе камера? Пішли зі мною. Тут Вікінджан в цій кімнаті, де ми тільки що були. Ось, дивись. Фотографуй. В цій Вікінджуніч, кімнаті ходи до нас на другий поверх. Чому я не можу підібрати лапу? Лапку. Не треба її підбирати. А, да? Угу, бо почнеш полювання. Ой. Ну, якщо заюзаєш. Тут вона? Чи що? Так, там падає температура, пара з рота. Сипте сіль, дивіться ультрафіолет, їм піху, чекайте. Де пішов по решту. Біжу. Так, де? Ось тут. Чула? Нам треба книга, 1, 2. нам треба розп'яття. Походив. І нам треба. Слідів немає. Доц. Доц. Так. Прибирайте доце, що вже їх не треба. М, Відомості. Ой, це я не то забрала, так? Вибачте. А як встановити назад? Розібрались. Просто кидай на землю. Що там їм піха каже? Поки 3. Кинь на землю, її сфоткати можна. Ну, аж 2 книжки у нас. Так. То щось візьму. Що ще не взяли? Чи все вже взяли? Що не взяли? А чому не можна Ні, не розумію. Чому не можна подивитися відео? Можна. Все, знайшла. Справа треба, так. Брати. Візьму радіо. Вогник примарний. Вогник! Є. Радіо, ще один хрест. Доц назад. Доц. Вогник. Так. А мінусовий там... твою мать! Що Івен таке? був? Ага. Проповзла до мене. Ти хрест поставив один. Ага, добре. Другий поставив. Так, а хрест поставили, а пахощі це оцей віник? Вийди. Та, запис, радіоприймач. Це у нас Якай. Що буде Показав. хтось цей? Записувати на відео пробувати? Радіоприймач. Він, типу, активний. Доци можна було поставити би і зняти його на доцах. Ти їй сказав забрати до цих машин. Ой, фотографуйте. Треба було на камеру зняти. А як, дивіться, це цей віник, що в мене в руках? Це він? Та, що треба нам запальничку ще брати. Я взяла. А що тепер робити? Як Ну. його? Просто в руках його тримай. А потім потрібно що? F? Мишку. А, все. Каже, що він хангрі.
Hungry? Ага. Я теж. М, Ми дуже схожі. Що по глузду, Кінджанович? Мало, менше 50. Ой, щось згоріло знову. Ой, ще один хрест згорів. Треба знайти, де тут можна сховатися. Ось тут. Одне і друге. Супер. Що в нас Слідуй свій. Можемо їхати, нам не треба того робити. Чого не треба робити? Будеш відганяти? Топки? Ти будеш втікати, поки я буду відганяти? Це треба просто за ким? Бігати. За ким з цим бідником бігати? Угу. Вода чорна. А ми навіть світло не включали. Ага. Забирайте камеру, пішли. Пішли, бо це ми помремо. Буде. Ще один хрест згорів. Поїхали, Хіма. Їхали. А це було б дуже смішно, якби прям перед твоїм носом Ой, та почалося так. 100 раз таке бувало. Це вже У мене просто теж навіть колись таке було. Дуже було неприємно. Так, все, я все розставив на місця. У нас докази Йокай. Йокай. Їдемо. Ой, я хоч і обрала. Все, обрала, все добре. А я забув попередити, що я нажав кнопку. Welcome Готові. back. I've prepared some jobs for you. Йокай? Йокай. 1000 сюди. Я готовий. Наступне. Ні, ну ми Давай. молодці, поки. Угу. Поки ми не виконуємо складних завдань. Угу. Так, Oh, звати Ейпріл. Me before starting. За допомогою пахощів відігнати. Датчик руху. Параболічний мікрофон. Чекай, я хрест не беру. Камера. Я перша, я перша. Я допками займусь, головне зараз кімнату О, знайти. це улюблений будинок кофіка. О, тут це А, там, ні, де це оце не п'янино. той. П'янино? П'яний Ніно. Дошка є тут, Луїджі. Кладовці, так. Так, все досить. Валя світла. Врубав? Не знайшов. Врубав. Ну, в підвалі температура більше всього падає. Поки що, я не знаю, чи це точно, але отут Здається, що. в цій частині от падає більше. Але вже стоїть, ну як поняти? Ні, не в підвалі. О, тут. Ні, десь. Що це пікає? Що пікало? Де вона? Тут? Схоже, що так. А, Так. Де? Другий поверх? Другий поверх, так. Біжу. Кімната Гросу. Точно. Хоча можна і тут. Поруч. М-м, ця кімната.
Я трошечки невдало розсипала сіль. Ну нічого. Вже ходить. Бери ультрафіолет. Ось, одразу. Дило. То треба не тільки по цих, що дивитись, може десь щось трогало по всяких тих. З радіо. На дверях лишає сліди, на стеклі лишає сліди. На Мгм. вікнах. Може просто постукати і ти такий, о, де стукав? Вікно. Або там слід. Сміється. Здається. 5 ЄМП, сфотографуйте. Потік тут на цьому лежить. Я Вона речі покидала тут. В коридорі. Що нам треба ще принести? Візьми з собою пахощі та і все. Чи нічого. І камеру. По бажанню. У мене все рівно вільна рука. Ну, вийди. Угу. Все. Викидай геть. Кістку не знаходила. Щось таке нема. Я хочу картки Уіджі. Чи ні, як там? Це дошка Уіджі. Картки на- Таро. На першому поверсі. Ну, на першому поверсі в цьому. Кладовці зліва. Хто Ти- карти ти- Таро? До піаніно йти. Ні. Карт Таро зараз немає, є дошка. Уіджі. Дошка. А як її взяти? А це треба з нею говорити, да? Ну, там питання задаєш. А як там? Я на всякий випадок пішов брати пахоща. Мені здається, що ти зараз атаку накличеш на нас. Це так і буде. Та-та. А де мені треба? Прям в її кімнаті чи можна буде? На, краще лови параболічним мікрофоном і. У нас ще третього доказу нема. А що в нас по доказах? У нас було тільки EMP радіо і радіоприймач. EMP. І це треба з нею говорити чи ні? Чи Та просто... я- Ні, просто Галу. слухаєш. Йо-моє. А. Це може бути якийсь новий привид. Ой, ой, ой. У мене щось тут стоне. Всі- Ай, А, реально? ну я ще її сфоткати встиг. І записати запис. А що сталося взагалі? Як вона атаку почала? А ми не знаємо. Прийшла от звідси. Десь звідси приперлась. Ну, з коридору там, десь. десь в іншій кімнаті, так. Питання в тому. Чому? Не знаю. Може Згоріла. глузду нема. Ну, подивлюсь, що. Так, у а нас. що мені оця штука має дати? Голос зловити їй. І це потрібно записати якось? Ні, Чи вона просто самостійно? зловить і все. А, то А, ну наче я то зловила. глузду ні в кого немає. Йдіть, бахайте ці шприци по 2 штуки. І то бігом, бо у нас 16 глузду, висасує капут. О, атака. Хіма, ти втікаєш? Girls Пизда мені. Bedroom. Пизда мені. Вибачте, мене вбили. Вона в дитячій Girls Bedroom. Маньяк, іди в Це коли. та, що поруч? А ні, я не знаю. Ні.
А я не А знаю. це кого. може- Дитячий. Це може бути якийсь привид, який там в інших кімнатах може бути? Може бути. Близнюки можуть бути взагалі. А що на Капець. близнюків нам треба привиди? Близнюки. Мінусову температуру Ай-яй-яй. треба чекнути на близнюків. Та ну. А де градусник? Градусник в кімнаті на столі, але в тебе там є ліпший градусник. Перевір цю і сусідню, напевно, кімнату. Але що, де тут сусідня? Привіт, привіт. Прошу писати в чаті українською. Треба відновити глузд. Ну в тій кімнаті я не бачив мінусової, от в чому проблема. М. Візьми цей ліпший от градусник, кінжани, піди поміряй температуру. Кольни ще один укол. Я 2 вколов. Ну, в те 60. О. Так, градусник. Що ж я маю взяти? Так, чекай, говорила, то ж в тій кімнаті. Просто треба Близнюки. температуру поміряти. Можуть бути, розумієш, в чому проблема? Ну, блін, до мене з іншої кімнати вона прийшла, не з тої Дякую. кімнати. Ну, це близнюки. Дякую так, за привіт. З Мурієти. Але я вже там давним-давно не граю. Тож такі справи. М. Іма, ну подвинься, я подивлюсь на градусник. Видно нам там чи не видно? Ти такий смішний. Хто? Мінусова. Ти ось Ну, так от. все це близнюки. Поїхали. Це була найкоротша моя подорож в будинок. Мінусова і все вийшло. Зайшов вийшов. Ну, то все, що треба було зробити. Близнюки. Красава. Ти Готові? що, новий Вибрали? сервер? Ні. Обирай близнюка. Докази. А що, мінусова? Просто близнюки виберете. EMP, Да. мінусова і радіоприймач. А, Та мгм. ти можеш просто близнюки вибирати, докази там. Воно відсіює просто як сортовка. Все, поїхали. Добре. Ну, я такий стою собі, записую звук. Чую, починається, думаю, івент, беру фотик в руки. І все. О, 171 $1 заробив. Ось цей маньяк винний. Так, далі Дінер. Я Готовий. і це як це називається? Готовий. Не вино. Так, розпочати. Кіт. Кіт. Так, що у нас по завданнях? 3 унікальних фото. Загасити полум'я, свідок примарної події. Ізі-пізі. Бім-бім. Check the equipment and get set up before investigating. We've had no reports of violence, but keep an eye out. Ой, тут будемо довго шукати. О, улюблена карта. Ти щось не туди. А я махав туди йти, там приводи. Ой, я забула фонарика взяти. А, він на початку не потрібен. Дякую, дякую. Тобі гарного дня також. Смачного. Дякую. Рости високо. Не рости? Чому? Рости високо, кажу. А мені почалось не рости.
Прости широка. Ні, не надо широка. Висока широка. Добре. Цей UMP Де? показує прямо ось тут. При вході. Де. О, Де щось кинув. бігав. Ультрафіолет було. треба. Так, температура падає. Хрест встановлюю. Потік на столі, якщо щось. Пішов по решту. Та що ж таке? Боже, яке я безглузде. Не можна так про себе казати. Я випадково розсипала сіль. Ходила по солі. Подивися, фіолет. Дивлюсь. Отут походила. Нема. Ну. Але він щось ще кинув. М'ячик якийсь. О! Буду! Можна її взяти? Кого? Чи краще не треба? Ляльку? Вуду. Сфоткати треба спочатку. Фоткай. Буду зараз тикати. Де вона там, та лялька? Ось лягає. Але лягає. тикати не треба і нічим. Так, добре. Що з нею робити? Рацію поставив. Можна? Ну, будь ласка, хочу дуже тикати. Добре, але ми вийдемо. А Давайте, ти я тикай. буду бігати. Треба поговорити Ви- ще спочатку з нею. Говоріть. Є, О, добре. говорить. Так, а що в нас по доказах? Тільки говорить, так? Поки що. На тобі об стінку. Радіоприймач. Доказів інших не було, ні? Вогника там, ще чогось. Прийом. Ні. А де ви поклали EMP? А ось, бачу. Мій котик прийшов, такий гарненький, хвостатий. Ні, не треба мене бить. Все. Так, ультрафіолету не буде. Є. Записали. Так, то у нас примарні записи, радіоприймач. Чий телефон дзвонить? Так, нам треба ще один доказ. Хм.
У нас мінусова. Мінус, так. Мінус 0,1. Морой. Треба Коков Що? вийти. Виходь з будівлі. Треба йти подивитися, що там за глузд. І... Мінус. Значить, моройка. Та що, глузду? Треба чпокатись колом. Чим слабша жертва, тим сильніший морой. Чпокнеться по одному Ну. колу. Та... Стати свідком примарної події. Це що? Це як? Ну, типу, вона має показатись, там звуки якісь. А, види. По пішла одному грати з колу. нею. Хто там укол ще не вколов? Я вколов один. Ну все, пішли. Треба якісь її активності записати на камеру. А я буду фотографувати, якщо встигну. Ой, я хочу ляльку. Лялька, де лялька? Де я діла ляльку? Хто сховав? Я сховав. Тобі треба в колекцію її. Можеш потикати її. Ну, Або просто потім. сховатися. Спершу Офі потикати. сховав від мене ляльку. Я буду плакати. Show me yourself. Show me yourself. Show me. Give me a sign. Give me a sign. Show me yourself. Show me. Як там говорити? Кле. Show me your tits. Вона десь. Так це атака. Ой, вона дуже повільно. Мать! А, блядь, ну це Всё. піздець! Ні, я жива. Ага, І все, ну так і да, ну да, закінчилось. бо я тут заховався, а А. ти пройшла повз мене прям. Ну заєбісь. Хорош. А, ну я Це тебе? зам'ютився. Ну, звісно, бачите, я їй сказав, що мій отець, і все, вона почала атаку, блін. Ви не вмієте з привидами говорити просто. А ну його в баню, я там так собі добре заховався. Виходь. Виходь. А вона. Що в нас? Я думала, що якщо закрити двері, то вона, типу, буде їх відкривати, або з іншої Мгм. сторони заходить. Тобто це були не двері, а ці. Як? Типу на барній стійці оці. Ні, на жаль, вона так не працює. І я думала, вона, типу, зараз обійде, а вона проходить. Беріть Крізь морой, неї. поїхали. Ой, ну це смішно. Угу. А я дивлюся, Коф на стрімі сховався під парну стійку, сидить такий нормально все. Потім, Ой, атака А скінчилася. що, ми її не Я сфотографували? Я не казав, що вона скінчилась. Хіма сказала, що атака скінчилася. Я дивлюся, Кофіка вже то їдять. Да, так просто перестало в мене мігати, і я така до дверей біжу, щоб перевірити, точно закінчилось чи ні. А потім чую а-а-а-а-а. І все. Угу. Поїхали, чи чекай. Все? Морой? Угу. Морой? Так, пускай. На. Ото ховайся, блін. Я такий стою, думаю, все так добре. Чую топ-топ-топ-топ-топ. І тут привид мене До речі, а де ти був? Ти під прям... барною стійкою ховався. Я зрозуміла. То я привела її до тебе. Ну так. Я готовий. Так, я Я нажму не готовий, хотіла. але мені треба Давай, йти на давай. 2 хвилинки. Це добре, що я зам'ютився. Так, стати свідком примарної події. Параболічний мікрофон, загасити полум'я. Боже, це ще й така велика ця. We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating. Так. Так. Nothing to report.
Так, беремо це, не спіши тільки. Зараз. Треба подумати, що мені взяти, бо кінжана нема тут. Це взяти. Давай, може, я щось теж візьму інше. Ні, ти поки бери воно- то, що треба, бо воно знаходить привидів. Так, зрос. Візьму це. Ой, так. Так якось. О, так гарно, капець. Хочу сфотографувати. На прев'ю якусь піде. F12. То я зробила. Ой, і як я тут той вогник маю цікаво побачити. Так, ти їм пішку зразу дивись, бо Так. вона дасть знак, де вона буде. А тут так темно, що я ні хурми не бачу, я ж без ліхтарика ще ходжу. Мені здалося, що на другому поверсі щось впало. Ну, пішли подивимося. Тільки веди. Зараз давай. О, є, давай я- десь от в тебе тут воно є. Тут? Так, ну ти чуєш, що в тебе EMP спрацьовує? Ні, не було. Було, я чув пі-пі-пі. То. На екрані нічого не світилось. Так, а куди ти пішла, бо я не бачу нічого. О, ось тут. Так, я би ще поняв, як туди 4. дойти би ще. І в коридорі 3. Ось тут. 3. І тут 3. Це що, в цій кімнаті виходить? 5. UMP 5. Ось тут було 5. Тут температура Що? падає, де ти стоїш. Ця кімната виходить. І тут. О, і ні. Тут, напевно, що все ж таки в цій стороні. Угу. Тут де оце крісло, десь воно тут. Так, градусник на кріслі. Так, походив. Немає слідів. Щось. Вікно? Щось тронуло. А тільки що не зрос. Типу, як двері. Але. Де вихід? Так, я пішов по решту приладів. Ага, я також. Ой, щось я не туди зайшла. Так, візьмеш параболічний мікрофон, це то, що ти мене тоді слухала в нього. Угу. Візьмеш ще один хрест, принесеш. І підсвічник візьмеш і запальничку. Треба поставити свічку, запалити. Yes, sir. Тебе тепер я знайшов, де та кімната. Знайшов, походу, тут. Чи не тут? Я кімнату не можу тепер знайти. Ти пам'ятаєш, де кімната? Так. То сука стукав. Ну, мені пизда, походу, зараз буде. Хто, що? Які докази є? Що брати з собою? Ніяких доказів не є. Що? Ні, чому? UMP 5 було. Ну, так, точно. Добре. Ков, ти кольнися шприцом. А, блядь, зараз. Ага. Ми зараз дограємо, і я відійду на хвилиночок 15. Окей. Півгодинки.
А де кімната? Там, де доци світять. Так, у нас Говорить радіоприймач. радіоприймач, EMP5. Фонарика не взяв. Так, а хрест треба кинути на підлогу. Тут книга, Ні, до F. речі. Треба написати. F. F і встановлюєш, там видно Мгм. радіус. І Ну, це- підсвічник підставити, так? Підсвічник береш в руки, якщо у тебе є з собою запальничка, права клавіша, він запалює його і потім через F ставиш. Із кімната на першому поверсі, бо я таке доці На не першому. знайшов. Перше. Поняв. Так, А, тут це книжка з. Чи це наша? наша з на ручкою. підлозі. О, тут. Капець. Це тобі. Там би світло включити, бо це. Я щось якось пам'ятаю. Чи не пам'ятаю? Тільки себе пам'ятаю. Так пам'ятаєш чи як? Якось так. Так, а де ти хрест поставила? Дивись, в хреста є радіус. Треба Ось тут. Включив світло. ставити по радіусу. І цей. Отак. Це Десь. радіоприймач і пішка. Дух, близнюки, рейф, Даян, Галу. Свічечки задув. Ще раз постав, бо він впав підсвічник. Не втримався. Атака. No. Блядь, ну я ж записав звук, алло. Де хрест згорів? Тут. Галу Даян. Хто ти такий Галу Даян? Мінусова. Мінусова. Близнюки. Небезпечно. Окно. Які Підсвічник в нас згорів. допки? А, всі допки виконані. Ну все, можемо О, то валити. все пішло? Да. Треба бабки заробляти. Треба досвід заробляти. Бо зараз він почне з іншої якоїсь частини атаку, і ніхто там вже не врятує ні хрест нас. Святий Дух. Врятує нас. Обрали привида? Зараз дай посклавити предмети на місце. Так, а що там по медіа було? Я записав, а ну послухай. Кози, медіа. Все, поїхали. Це вже 2 рази близнюки були. Та щось вони якісь ці повторюють. І 2 рази морой. В мене було, коли я сам була морой. Welcome back. There's some jobs ready for you.
Все, покину вас десь на 15-30 хвилин. Мгм. Якщо ще будете, я зайду. Добре. Окей. Ще будемо. Пу-пу-ру-пу-пу. Ти це готов. Зараз. Готов. Квах, куди ми не обрали карту? Віллоу А. Стріт. О, оце твоя любима. Так, що у нас? Три унікальних відео записати камерою. Пахощі біля привода. Так, ну, понятно. М, Беру ультрафіолет. Візьми сіль замість книжки. Книжка другорядний. Чергові візьм. Я взяв ультрафіолет. Ліхтарик. Та це все другорядне. Ні. У першочергові знаходяться ємпішкою, градусником, ультрафіолетом. Другорядні це вже коли ти знаєш, де кімната, там ти ставиш тоді. Як це називається? Розставляєш все інше. Так, дошку знайшов. Фонарика не взяв. А я казав тобі за фонарик. Чекне гараж, а я Я дивлюсь в гаражі. пішов. Дав світло. Ні, не ця кімната. Десь зверху. Мені здається, що в гаражі. Гараж. Примарний вогник. Але примарний вогник з цієї сторони. Я знаю, бо тут і температура падала. Кидається там. Взяв 2 хреста і книжку. Ні, книжку ти принесеш, поставиш, а я візьму радіо, поки ти прийдеш і поговориш. Двері порухав, падлюка. Іди по цей. Так, ультрафіолету на підлозі немає, він походив. Так. На рацію не відповів. EMP-4. Блін. Падлюка. Встиг.
Мінусова. Юрей, Онріо, Хантур, Ренант. То погано штаб. Ой-ой-ой. 3 різних цих. Доц. Уж доцик. З тої сторони. Тут він. Пішли, у нас глузду нема, зараз вколимось. Дозбираємо, що там у нас по допках. Відомості. Ну, полювання без втрат, але можемо ще позаписувати щось. А, ти вже записав відео? Відео записав, пахощі запалив біля нього. Та можемо їхати, в принципі, що ще нам? І хіба шукати щось? Полювання без втрат можна сховатись, просто почекати. Скільки у нас? Де Колись. сховатись? Я хочу записи, Наша ще кнопка. поробити, фотки поробити. Окей. Предмет знайти. Ну, я знайшов, але я не сфоткав його. Кістку треба ще знайти. Там в гаражі немає цього? Я там дошку я знайшов. О, тут є де сховатися ще. Що, кістка, предмет знайдені. Так, 2 аудіозаписи є, ще один би зробити. Ну і чого воно не зберегло, алло? Це івент такий звуковий був івент. Так, блін, був звук, я типу почав записувати, воно не зберегло його. Ну. Атака. Ховайся. А, Що? не поняв. А як це вона, блін, канулася до мене? Ну, почитати треба про цього, про того духа.
це Юрей. А то треба мати цілу базу цих привидів в своїй голові, А щоб він, здається, тут появився якраз. Біля пралок. А я подумав, що він в тій кімнаті, ну, типу, зліва десь. Почув. Прям біля нас. поїхали. Я вибрав. Завтра маю деякі сповіщення попереписувати, блін, бо написав їх значком долара, а вони так не працюють щось на твічі. Має бути Мгм. по-іншому. І треба деякі сповіщення перенести, щоб сам твіч їх видавав. Так, що ми далі йдемо? Що то невелике, щоб ми довго не ходили. А, так. Десь. Окей. Муа. Так, полювання без втрат, 3 унікальні фото, полум'я загасити. Так, це ультрафіолет взяти. Пупсики на полювання прийшли. Привида знайшли. Примарний вогник. Тут дитяче. Ультрафіолету нема. Ні, є ультрафіолет. Ну, треба буде ще раз сфоткати. Ти радіо взяв? Угу. Ну, добре. Ультрафіолет. Ну, коли я почав говорити, ємпіха почала працювати. Ні, радіо ні. А, ти фотік взяв? Добре, я не беру фотік. MP3. Сфоткай його теж. Де фотік? Що у нас тільки вогник поки що, так? І ультрафіолет. Вогник і ультрафіолет. Панших то бак. Що буде мінус цих ханто? Ну, там ще є той інший градус.
Дай фотик, я піду пошукаю предмет якийсь. Два, 1,7, 2,7, 3,1, 2,4, 1,5. О, блін, та йдіть своїми стуканнями в сраку. Один 0. Ну, місце. Дуже активний став. Сова. — 0,5. Ну, сова. Я виходжу з будинку. Не маю пахощів. Пахощі взяти. Ханта. Буде холодно, він буде швидко бігати. Правильно? Ахуясно. Мінус є. Не знаю, я вколовся шприцом, пішов далі шукати. Ще один хрест згорів. Треба перенести оцей сюди. То він вже другий раз згорів, да? Мгм. Вимкнув світло. Кістки не знайшли, так? Кістка вон тут. В кімнаті, де пузлі. Зліва. Зліва. Угу. А все, можемо йти. Забирай хрест, тоді виходь. Наше Я хрест забрати. полювання зроблю без втрат. Ну воно не зарахується, якщо я буду там. Треба знайти де заховатися. Мгм. Ну, предмета я не знайшов. ж. Зараз я не знайшов де заховатися. А де заховатися, блядь? Я знайшов де заховатися. Угу. Хрест ще раз зорів. Так. Хто це ходить? Так.
Не зарахую, кінжан. Знаєш чого? Чого? Тайм. Бо треба від нього втікти саме, а не заховатися і дочекатись полювання. Я ж був в коридорі сидів, коли Ти він почав сидів в полювання. хаті. Ну, заниканий сидів. Ні. От іменно, що Ну, я не сидів поїхали, заниканий. нема сенсу. Вона почала атаку. І за це. Я одразу побіг у ту херню. Блять, в мене привид злетів. Хто злетів? There's some jobs ready for you. Привид злетів. Не той привид обрав. $100. All right, we're here. Датчик руху, фотопривода, середній глузд. The investigation. Датчик фото середньо. The possible ghost sighting. Не то взяв. Ну, блін. Це ханту був, конечно. Я би то Так, не тут ризикував кістка сильно є. тоді. Ханту то штука небезпечна, особливо коли він в холодній хаті бігає. Течеш. Тут падає температура. Ну, пари нема з рота. Ой, блядь, сука, ёбана шльондра, блядь. Отут прям 150. появилась, блядь. MP4. Що це наша кімната виходить? Ну так. Трофілат кинув? Ну, от тут він десь лежить. За фотиком ще одним хрестом. Як хрест і. Сіль, що треба. Ну, ще по тій не походило. Ба, хрест згорів. Демон. Демон, блядь. Написав. По-любому демон. Фоткай тоді ці штуки.
І, блядь, не бачу, що Де книжка? На столі книжки. Сука, йобаний ти гандон, блядь! Лавр, блядь, нахуй ти мене змушуєш? Дай мені фотик. Тримай фотик. Це Пристати це з не фоткою? демон. Пристання. Не демон, бо тут, блядь, не буде мінусової навіть близько. Рейфа. Вона десь далі порухала тут. Є ультрафіолет. Ну, демон ще може бути. Ультрафіолет у нас є і примарні записи. Тут один ще один хрест є, ков. Я пішов за пахощем. У нас глузду нема. Ну, пішли вколемося по два вкола, далі продовжимо. Мишка в руки тільки. Мишка в що, блін? Що таке Обамбо, блін, цікаво. Обамбо. Ну, Це бамбу. примара людини, яку ніколи не було належним чином упокоєно. Нестійкий і оборонний. Він коливається між станом спокою та агресії. Останній агресії Обамбо швидше починає Бери полювання. фотик, нам треба Цікаво. привида фото. Останній спокою Обамбо повільніше починає полювання, і його легше відстежити. Примарні записи, ультрафіолет, проектор ДОЦ. Дуже схоже на нього було, до речі. Він активно почав. Що брати? Що, одні доци поставить? Мінусової не буде. Ти по радіо говорив? Та говорив, він не відповідав. Ну, а де радіо є? Спробуй ще раз. Зараз я вийду. Вийшов, Угу. не Говорить. говорить. Чекай, ми щось пропускаємо. І пішки не було п'ятої. Четверта, блядь. Чи може в нас бути в приводах примарний вогник? Не може бути. Мінусово може бути на демона. Доц може бути. Ємпіха може бути. Їм піху або доц треба дивитися. В сусідній кімнаті кидається. Хрест згорів. Ну, у нас ще один хрест і все. Так. Дивись, це не мінусова, бо в нас тут 10-11 градусів. Другий раз хрест згорів. Але а температура падає тут. Не та кімната? Ну, типу, досягає сюди, тут 2 і
кімната, він переїхав. У нас біда, у нас хрестів немає вже все. Ну, мені пизда. Атака. Я сховався. Я живий. Я його відлякав. Атака скінчилась. Ти живий, Ков? Угу. Виходь з будинку. Це демон. 10 секунд маєш. Якщо щось справа, вон там шафа відкрита. Ну, не дає мінусову, там 1,9 було. Сусідня кімната, може туди переїхав, ладно. Ну, поїхали, демон. Та скоріш так і все. Чекай. Я вже Куда вибрав. Ти сказав демон, я підтвердив демон. Твердив. Треба було ще піти доказ, ширнуть один. Пошукати. Welcome back. Вгадали. Jobs for you. Та дуже часті атаки. То Хрест піздець, не згорів, кажи. через 10 секунд знов хрест згоряє. Ти готов. Ой, бляха. Пробач, ми з демоном вижили тільки що в атаці. Це прям. Не знаю, як я там вижив. Ліхтарик не міг виключити, блядь, з тим всім. А вона на мене пішла, я її трошки з пантелику вбив. There's been no reports of Так, відео з приводом, фотопривода, датчик руху. Ні, в шафу. Фото відео, блядь. Чекруху. Жесть. Що це знов той самий будинок? Угу. Бля. Ну, треба навчитися, де тут заховані ці предмети знаходити. Я не знаю, де їх шукати. Дефолт. Хуя собі дефолт. Ну, блядь. Не бачу я їх в дефолтних місцях. Я їм пішку чув. Яку, як вона навіть не включена. Іди сюди, іди сюди. Отут. Нема Ні? нічого, ні. Десь рухало щось. Во, чуєш? Вогник тут. В коридорчику цього мали. Це тут на цьому на столі. Так. Іди візьми книжку, що там ще треба. Я взяв 2 хреста і рацію зараз поговорю. Доци бачу. Ні, не відповідає поки що на радіо. Походила десь. Є ультрафіолет. Доце ультрафіолет. Блять, градусник впав пиздати.
Що? Тут кинула щось, прикинь, диви. Угу. На доцах була? Угу. Давай тепер записати. Хоч наше поговори. Так, а де я диктофон кинув? Блять, кинув десь диктофона і не можу знайти. Ти їм піху фоткав? Ні. Блять, не вистачає часу. MP2. Блять. Як я маю, блять, в тому сраному коридорі записати відео з нею? У нас є вогник, у нас є фіолет. Все. Де є записати відео? У нас є доц. А, доц, Банші. вогник і ультрафіолет? Угу. Це банша. Пішли. Банши, банши. Молодці, гадали. Молодці, не молодці. Добку одну не зробили. Back. I've prepared some jobs for you. Там її не можеш так аж зробити. Ну, блін, я 4 рази відео переривалося через те, що. Так, зараз я за хвилинку вернуся. Добре. Alright, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation. The ghost here seems to be linked to a cursed object. Don't take a closer look. Maybe your investigation. Кістка.
полетів. Так, добре, що ти повернулась зараз. Швидко. Поїхали, Кінжан, вгадуємо так. Йдемо зараз в нову катку. Чуєш? Чекай. Ну виходи. Поїхали. Так не цікаво. Я маю відімстити за злитого мене під барною стійкою. Дар, кістку забери. Рай. Алло. Так вона ще не тут. Може пошукаємо? Вона нічого не говорить. Того в чаті написала, я повернулась. Та в сенсі, я вже тут. А, вже чути, вже говорить. Так, кого Так, я вибрав? вибираю. Я вибрав вони. Вибираю. 3, 2, 1. Візьму ханту. Кімната не Демон змінилась? Ой, до чого собі. заходив в кімнату. Ми вже тут чекаємо. Зараз. Кінжан, чо ходити на ту карту? Скупий. Бо дивись. Тому що. Якщо ми Ага, це 50 знову раз всі налаштування відгадаємо скинулись. привода. Якщо ми 50 раз вгадаємо привода на Tanglewood Drive, ми отримаємо цей ID-картку перед міщан. Розумієш, чого я хочу туди ходити? Коли там івент починається? Від завтра чи від післязавтра? Я не знаю. Сезонка. Курсер Холов. Марч 31. Післязавтра. Післязавтра, до 21 квітня. Є. Там якраз 6-й Tanglewood Drive, Willow Street, Edgefield. Добре. Це знов ті кролики, пам'ятаєш? Угу. Класні. Кірсит Мгм. Хальов. Так, тут пресет чийсь фіолетовий завантажився. Хто у нас фіолетовий? Вікінжан. Що Це що чудо. сталося? Ні, нормально все. Пресет нормально все. З цим можна. Того я кажу, походимо Tanglewood, потім запушимо дінер, потім ще одну, щоб всі отримати ці штуки. Бо там, не знаю, в мене вже 8 на Tanglewood. Жми готово. Чи запускай, чи що хочеш. Та ні, одна набридає. Ми ж скільки Да, будемо да, бігати ми на маяк неї скільки 50 раз ходили, не набридло. Ой, да, А, ну набридає. тоді Що ми тоді? вже просто в іншій локації награлися. Тут Ні, 31-го Якось. лавер буде. Відео з 31-го, приводом, 3 унікальних фото, фото приводу. Відео 3. 3. Відео 3. We've arrived. Check the equipment. Це ляма чи що? For investigating. Тик. А, стоп. Тик. У нас є. Хіма. Запишіть Тепер я можу відео з брати. приводом, зробіть 3 унікальних фото за допомогою фотокамери і зробити фото привода. Фонарик. Ця кімната, пара з рота йде. Угу. Тут. Потік в коридорі.
Фіолет, да? А. Є. Радіо? А, радіо. Не говорю? Мгм. Точно ця кімната. Пахне не дуже добре. Ну, пара йде. Що, там всюди більше температура. Hello. Give me a sign. На, подивись в зеркало, де Діма? Подивись, що це ця Всьо. кімната. При Пізі, вході пізі, в коридорі. В коридорі, тут? Ну вона тут розкидається, бля. Тут бачу А як це порозкидано дивитись? все. Що робить? На кухні, коротше. Не там ми шукаємо. А ну дай я подивлюсь. А все, хватить, а так аж буде. А, так? На кухні. Ти повинна дивитися, і воно тобі дасть підказку, де воно все. Я взяв градусник. Забираю доца. Камеру. Взяв хрести книжку. Ну, в Хімі вже, напевно, немає цього глузду, бо вона довго дивилася. Чи як? Чи не дивилася? Ти просто в руках Подивилась. тримала. Я просто тримаю в руках. А, ну окей. Блін. Зараз я принесу сіль, що там. На кухні там, де столовка, чи там, де Там, де туалет? стіл, я бачу. Де стіл, стіл? крісла. Так, я кольнусь, бо я дивився. Так, що нам треба? Сіль, щоб я притарабанив туди. І все? MP3. Ходила по солі. Фіолет. Десь хто кого. Зараз несу. Що там по ультрафіолету є, нема? М-м. М-м. Нема. Трохи пізно. Так, тут фотик кинув. Там ще є в нас одна сіль насипана. Мінусова. Гемпі сфотографували. Угу. М, Сфоткано. Сфоткано. У нас є примарний вогник. Ви б пішли кольнулися, було б зашибісь. Пішли колотися. Я вам принесу. Не треба, ми вийдемо. Ну я вже несу взагалі. Відеокамера. І треба, щоб хтось наодинці там поговорив зараз. Де в кого рація? Знаю. На столі. Мгм.
Візьму-ка з собою пахощі. Візьми мені диктофон. Як це? На столі поклала. Поки що поговори по рації. Ні, це не диктофон, то параболічний мікрофон. Як там говорить? Ну, Зараз ще один згорів. М? Через В. а то не Алло. треба говорити, там вже ж ти обираєш. Воно там то, що Ну, це якщо написано. від клавіатурі включено. Це треба поставити в цьому, в. А як Та воно говорить, там говорить. Інжан, ти де? Привіт. Ти тут? Я в фургоні. Ой. Здається, Атака. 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 Двері закриті. Ні, Це мене Ігор був. вбили. А. Опа. Приймачі. Респонс. Горіли всі лампочки. Це він, типу, відповідь давав, чи що? Ні. Ні. Ну, Які в нас були докази? Вогник і мінусова. Радіо було. Звідки було радіо? Я радіо говорив з ним. То чого ти не казав? На що ми тут Та даром? тільки що я зробив це. Онрію? Примарний. Блять, Радіо. я ж включив світло. Сука, гандон виключив світло. Там хреста нема. Ще ні, ще один юз хреста, здається. Ну, пішли нахуй звідси, я їбав. Так, а що у нас допка? Не хочу я їх робити. Відео і фото з приводом? Не встигнеш ти вже зробити, бо вони тебе закатранять. Це Онріо. Понятно, бо ж всі докази є на нього. Поїхав. Онріо, так Онріо. Чи зробити? О, знаєш, що можна? А він так не покажеться. Та ти. Хто це в нас Все, лежить, обирай. відпочиває там? Угу. Обирайте Онріо, поїхали. Хіма, ти тут? Угу. Вибрала. Глянь, нам 5 баксів за мертве тіло нарахують. 6. Дві фотки є мертвого тіла. Заробили. Не, Ах ти мімік. ж паскуда. Давно не було. Мінусу треба було перевірити. От, блін, оце ми прифукалися з міміком. Пішли на іншу карту. Впала. Хочу цю разок. Кемп Вілдвуд. Вудві. Маленький. Вудві. Ай, блядь, який він маленький, уйобічна карта, блін. Пішли. Не хочу. Вау, Нелс Дінер. Гра обрала для нас. Пахощами відігнати, середній глузд і розп'яття. Ох, ще розп'яття. We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating. There's been no reports of violence or sightings, but please remain careful.
Кітюпі. Десь щось кинуло. Тут. При вході десь. Чекайте їм піху. Тут кухня. Сюди. Сюди. О, карти знайшов. На кухні тут. Угу. Є. Окей. Походив по солі, слідів нема. Але кидається часто. Скутно. То часто кидається. Зрахую. Їм піху Хлопці. сфоткав. Так. Іди по книжку. А, книжка вже тут. Іди звідси. Понятно, є. Радіо. Докази, що у нас? Подмарні. Радіо. Полтергейст. Що на нього треба знайти? Що на полтергейста не вистачає? Ультрафіолет. Ну, значить не полтергейст. Ще раз перевіримо. Не полтер. Ультрафіолет, якщо ви використаємо, то у нас пропаде. У нас може бути дух, мара, деоген. Мінусова. Це морой. А що окрім своє? Радіоприймач? Угу. Мінусова. Двері такі. Їдемо чи чекаємо, поки когось уб'ють? А що у нас по хлуст?
Ой, ти потушив свічки. Ну, я 3 аудіозаписи зробив, так що вже гуд. А де щиток? Ти всі знаю. Ну тут є карти, можна от картами, де вони? Хто хоче юзати? Отут біля цього касового. Я хочу. Щиток отут, я включив його. Почекай, тільки не юзай, треба десь заховатися. Тут можеш сховатися. З автоматами. З цієї сторони, от з автоматом. Ну, от я тут і заховаюсь. Більше нема де заховатись? Ну, в туалеті можна заховатись. Все, я заховався. А я ні. Ховайся коло мене в туалеті. Ти карти вже почала юзати, так? Ні. Хрест згорів один раз. Ви готові? А, Та, а де чом- ти чом би заховалась? З автоматом. А, ну добре, будь там. Ми готові. Я думаю, що хтось зараз помре. Аняк, ти довбойоб. Все. Що нахер звідти? Ідіть нахер! Сфоткала? Це вже. Це, Чим я хіба що з жопою своєю міг сфоткати, так тікав. На глузду у нас 0. А, чудово. Якраз. Сильно. Довбойоб, блять. Треба за тобою слідкувати, блін. Так, всі обрали морой? Поїхали. Ой. А що Морой стимулює третє? геморой. Там байдуже. Мінусова примарні раді матч. Головне просто привида обрати. Welcome back. I've got some jobs ready for you. Що, давай знову вибираємо 2 різні карти. Обрав. Я готовий. Я обрав ту, що я хочу. І в нас буде кемп, Вуді. Бля. Ти в сраку. Буде. Кіма. Обирай таку карту, як я. Ну, Зробіть унікальне Наступний раз. фото за камерою. Є EMF-детектором, EMP-хою. Запалити пахощі біля привида. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation. There's been no reports of violence or sightings, but please remain careful. Ще 2 Ай, фото. бери. Щоденно виконати. Я не знаю, мені ця локація подобається, але я її не люблю грати. дуже логічно. Типу, якось дуже багато об'єктів збивають з толку, і ти не розумієш, де ховатися. Воно якось прямо. На кухні стоять. Мгм. Де щиток На тут? кухні.
Так, кістку сфоткав. Я спускаюся. О, тут вогник літає. Що літав? Діалог. Ходив по солі. Угу. М, Треба буде на самоті попробувати поговорити. Дай ЄМПі. Ну, я ще щось принесу, ще один доц принесу. Принесу. Доц. І Так, вийди, будь ласка, я поговорю. Угу. цього в іншу кімнату можна виходити. Розмовляє. Подивіться фотку. Доц. Є доц. Ми вже все зробили. Залишилось дізнатися, хто це і все. Записи примарні. А, то все. Ми все виповнили, можна Примарні їхати. записи, А є. примарний вогник і доц. Блять, не встиг. Це? Алло, дідуля. Тебе хоч є пахощ? Я фіг знаю, де ховатися. Та будь де. Та ні, будь де, не виконай. Помру. Алло, привіт. Show me yourself. Не подобається йому, коли я говорю. Мій голос його дратує.
Що ми робимо? Що робить, ми ж все визначили. Та от хочеться сфоткати його, файно. Коли якийсь івент є. Він падлюка. О, Сфоткав, блядь? Я подивлюсь зараз. Мене сфоткайте і. Я сфоткав його. А мене? Ну, я мав на увазі, що я сфоткав тебе, а його зараз подивлюсь. Не сфоткав, бо тому що. Не зарахувала. Чи ні, зарахував? Чи зарахував? Не зарахував. Не знаю, коротше. Ну я його Чому був ні? раз сфоткав, от третя фотка. Це коли івент був? Ну так. М. То все, поїхали. Поїхали. Та є, всі 3 докази є. Кальня. Ти обрала, та є? угу. Окей. Погнала. Хіма, зараз карту справа знизу обирай. Там буде. Варто справа знизу обирати. Так. Та. Welcome back. I've prepared some jobs for you. Я розкажу, як вона називається. Кемп Вудві. А. Коф обрав. Ну все тоді. Бо ще 2 картки, то Коаліція. я буду закінчувати. Ну, дивлячись, які, якщо швидкі, то 3. Швид- Унікальні відео з And get set up. унікальні фото 3. Паранормальний звук за параболікою. Reports of a cursed object nearby. This must be the reason that the ghost was summoned here. Take a look. Хтось ліхтарик не взяв. А на що він мені? Hello. О, сікта пектагона. Сікта. Так, тут є біля жовтої палатки кістка з фоткою. Кидаю все десь. Чи то хтось з вас кидався, балувався. Ні. Де ти чув? Десь Тут? тут, отут десь. Треба їм пішку сюди. Ну от Ти в цій до нас палатці кидається. В синій. Так, бач, Мгм. піднімає, кидає щось. Так, кістка перед жовтою палаткою. Так, кинув рацію. Всередині Кістку всі Хіма забери перед цим, перед жовтою палаткою. Здається, що тут може бути і підвох. О, я поговорю, поки нікого нема. Мовчить. Так, треба в параболіку слухати його. Кинув біля камери. Я пішов предмет шукати. Я знайшла.
Ось, ось. Зараз. Ну і чому воно не записало? 2. Так, слухайте хтось в параболіку, я записую. от Ультрафіолет. Диви, де я звук записав. Отут. Розвернись. Отут я звук записав. Десь вона тут кидається. Сказати, що вона може бути на вулиці. Ну от, Там. дивись, отут. Ну та, тут температура неправильна. Вона не всередині. Вон написала. Примарні записи ультрафіолет. Ну, це не демон. Вже би атака була. Так, що там пофоткали? Не треба них фоткати. Все, треба привида сфоткати, на нього лише. Все. Хрест. Де хрест є? От один тут стоїть хрест, один стоїть тут. Це добре стоїть, не трогай нічого. Ну, зараз спробують поговорити. Це атака. Це атака. Блін, я не встигаю. Я не встиг врятувати. Та я відео зробила. Так, і що у нас? По доказах ультрафіолет. Примарні записи. Хрест не дістає один. Я пішов за ще одним цим пахощами. Спали. Атака. Немає. Набрехала. Іван. Позаду тебе. У нас близнюки? Ні, нема близнюків. Мінусову треба перевірити. 5 EMP. Міринг. Що по допках? Відео. Одне. Окей, я Треба. відео зроблю. Блін. А треба 3. 3 унікальних відео з камери. А поїхали ще в одну катку, нафіг по відео. Воно тут чіпає. Ну я 3 звуки записав. Я собі. Пішли, Вікінжан, нема сенсу. Атака. Ай, блядь. Я прям до неї прийшов. Ну і що, дивись, хрест стоїть от біля тебе, от хрест А стоїть. вона... Ні, вона почала біля цього, біля сховку, біля палатки. Де Ну контейнер. і другий отут стоїть. Вона прямо звідси почала, я до неї прям в лоб прийшов. Ну коло тебе от пару метрів хрест. Хрест має радіус, блядь. Ні, вона за ним почала, кажу, за тими, За чими? за контейнерами. Тут той де ховатися. Ну, біля там палатки. діставав радіус хреста. Поїхали, На грані. Юлінг. Ні, Добрий вечір, Дані. Поїхали, у Добрий нас ще вечір, хватає часу я- на одну-дві катки. Бо не треба лягти спати. Швидше. Чуть-чуть. Яке спати? Я ще піду щось повтикаю, бо, блін. Got some jobs ready for you.
Ну, вибачайте. Пішли, Що, куди? ходімо на. Ми ще сьогодні не були на оцій карті. Ось. Який? Ні, ніхуя. Кінжан, я не Річовий буду. гурт. Та були ми сьогодні. Ми сьогодні пройшли по верхніх всіх. Хіба? Так. А. Ну так, ми один раз там були. Ото. Оп. Тут пішли. Оп. Оп, чита, оп. Маньяк помирає. Паранормальних звуки. Alright, we're here. Take a look at the equipment and prepare А де? accordingly before І середній глузд ми зробимо тільки. I've got a report that suggests a possible ghost sighting. Кістку знайшла в ванні на другому поверсі. Угу. Дошка в кладовці. Тут. Тут зав'язала щось. Дивися їм пішку. Я. Вона або тут в коридорі, або в кладовці. А. Або ванна. Хол. 5 ємпі. Вей. Холвей, коротше. Тут. Ну, написала Холвей, я не знаю, де це. Ну, температура нема. падає от. Холвей це, напевно, що коридор оцей. Ні. Ну, десь отут, бо тут температура падає. Ні, не тут, отут. Росте. Хто там speak English? Холвей, що то за форма? Ну, якщо хол з 2 Л. З одним. Одне слово. Через О. Холвей. Холвей. Через Ей. Ну, тут падає температура. Я не знаю, де його шукати. Треба через ЄМПіху це дивитись. У мене Ну, пара. ємпі ось тут, а я стояла, Мене було тут пара. 5. Десь ось тут. У мене Якраз теж є такі. пара йде. Чуєш? Ну, це що, Холвей гараж, по-твоєму? Ну, тут падає, ну я їбу, я не розумію. О, щось кинуло тут. Ну, заходь за імпішкою сюди. Дивись. Не тут. Встиг сфоткати. Камеру її. Угу. Понятно. Тут, так. Угу. Пішли пити таблетки. Всі разом дружньо. Виходьте, не сидіть в хаті. А, то в мене майже глузду немає, понял. А в мене? Тебе вас по 52. Ідіть кольніть по шприцу, бо то цей. До дупи то все. Треба взяти. Ще солі взяти. І що, у нас який доказ був? МП5 тільки було. Угу.
Не заходьте за мною, я піду поговорю по рації швидко. 2 книги треба, бо тут великий гараж. Чи це точно гараж? Чи це оце от кімната ота маленька перед гаражом? Хрест де згорів. Ну, хрест згорить там, де атака починається. Вона атаку може почати не там, де вона живе. В тій кімнаті. Ну, от тут EMP-5 сусідній. спрацювало. У нас, значить, ємпішка 5 є. ЄМП 5? То що? Те. По радіо. Ну і вона тут нам показувалась, івент робила, тому це місце. Ну і звук я от Слідів записав. немає. Так, а де в нас градусник? Побачив? Я взяв каву. Блядь, де? Ось. Градусник не так. бачу. Треба дивитися, бо походу буде мінусова тут, де я стою. Отут прям. Є, мінус. Мінусова Тихо, тихо. ЄМП 5. Чекай. Ні, тут на підвищення. Тільки що зловила була менше 0. Доц. Доц побачила. О, ні. Так, тут менше 0. У нас 3 докази є. Чого нам не вистачає? Глузд команди і привиду, коли він переслідує жертву. Піду включу світло. Ну, у нас ще один хрест згорів. Скільки вже хрестів горіло? По одному Ага. разу ще буде. Дав світло. Оні. Оні. Оні це така штука. Мись! Пішли, Що, пішли, так? пішли нахер, я не буду. Все, я їбав. А що сталося? Нічого. Бля, я З'явився. сфоткав її, блядь. Чекай, що ми мали зробити? Відомості. Глузд просадить. А, у нас Глузд відео. просили. Все, поїхали. Глузд просив. Поїхали, нема сенсу, там нормальні бабки будуть. От є 5 фоток. 5 фоток, що тут є? 3 відео, 3 записи. Поїхали. 10, 15, 25, 30, 40. О. Відео за $1. Буде трохи бабла. Поїхали. Ще одну катку і я все. Де ви там? Маньяк, шевели бульчонки давай, блядь. Кому-то. Бля. Дають мені побити наодинці. Так, Оні. Докази. Оні Оні, так Оні. обрано. Все, всі обрали. Дожимаю. Погнали. Ну ти чуділа. Тобі скажу. Welcome back. Так. I've got some jobs ready for Оні. you. Не знаю, що Оні, сталося. Оні. Я собі сидів, поводився якнайкраще, а тоді вирішив трохи попоїсти. Вибирайте. Решти не пам'ятаю. Point home. Ні. Довга карта. Так якраз добре. Ні. Не добре. Добре. Віллоу стріт. Я такий.
Параболічний мікрофон, глуз 25, ємпіхою визначити. Я вже вважаюсь професіоналом гри. Я вже все зрозуміла. Це добре. О, Червоний місяць. Ага, блядь. Понятно. Там щось Що це значить? червоний місяць якось привид швидше атакує, чи що було там колись? є таке щось. Активний дуже. Електрику дав. Підвал ЄМП-5. Мандяк, розуміється, бо то щось підозріло дуже, що ти зам'ютився. Йоп, ти як на вулиці круто. Не виходиш, а тут такий місяць червоний. Бот, здається, був. Ходив по солі. Сліди є. Ультрафіолет. Примарний вогник був. Докази. Ультрафіолет, Обаки. примарний Примарний вогник, А доц. доц точно був? Так. Ну, якщо доц, Ні. ЄМП, ультрафіолет і примарний вогник. Все. О, це обаки. а А, пішли ЄМП допки п'ятеро. робити. Що там у нас? Глузд, ЄМП і параболіка. Беріть параболічний мікрофон. Парабол. Візьму парабол, візьму оце і. Все. О, кістку сфоткали. Мгм. Фотик є внизу тут. Чо ти кидаєшся? Звук дай. Give me a sign. Добре. Show me yourself. Нам би ще сфоткати то, що він походив десь. Треба ще солі. Я принесу. Так, ну книжка вже нам не треба, бо нічого не буде. Імпіха вже теж не треба, бо я фоткав. Нам треба тільки ультрафіолет сфоткати. Give me a sign. Give me a sign. Походи, шльондра по землі, давай, бігом. Убий маньяка, вбий маньяка, убий його. Kill me. Hunt me. А яка в нас була ця? Карти чи що? Не знаходили ми нічого. Не
знаходили ми нічого і не пошукаю. Де там лапка спавнилася? На. А де? Нема ультрафіолету, от вона тільки що пройшлась. Я сфоткаю. А, немає? Нема? Він було. Я бачила. Так, а де ти Там ще така третю лапка. кубку насипала? Воно ось тут 2 рази насипалось. О, бак є така штука, що вона може лишити 6 пальців на поверхні. Унікальний слід. Блядь, і що я сфоткав тільки що? Сфоткав. І що я бачиш? Є. Та шльондра вона, блядь, тікає, весь час я не встигаю сфоткати. Це тепер немає сенсу фотографувати. Це ми все зробили. Всі квести виповнені. Пігнали. Ну, пігнали, так. Хватить. Ну, що можна. А, та що толку? Предмет не сфоткаємо вже. Атака. Нема атаки, двері от відкриті. Виходи хіба. Зараз дійсно буде атака. Я маньяку двері закрила. Хе-хе, так йому й треба. Так, ти нема. Ні. Ти- Послухаю записи. Дуже дивно. Паранормальний сміх нормально звучить. О, Що, баки, поїхали? погнали. Так. Що, ще одну кофік? Ні, На, ні, я. Добре. все? Так. Закінчуємо тоді. Так. Добре, все. Дякую вам за гру. Вам гарного, приємного недільного вечора. Проведіть його в собі в радість, в задоволення. Займіться Це ти чимось нам для говориш? себе корисним. А для кого? Для себе чи що? Чатіку? Сам собі. Я з чатіком зараз окремо попрощаю. А, ну ти пупс. Там І- дивись, а, Хіма, на наступний тиждень з 31 числа буде великодній івент, то можемо. Ну, ми будемо часто його грати, так що Добро. приєднуйся. Буду заходити, якщо буде виходити. Приєднуйся, так. Дякую тобі за гру, Всьо. Фіма. Гарного вам Дякую. вечора. Гарного вечора. Навзаєм. Чатик, дякую вам за те, що дивились, що терпіли наші пригоди в ловлі привидів. Зараз я вас відправлю до когось в рейдик. Вам також бажаю гарного, приємного недільного вечора, точніше його завершення. Проведіть його для себе в користь. Зробіть для себе щось добре. Ноги попарте, воно корисно, да. Чайку попийте. Подивіться щось цікаве. Все. Всім добра, побачимось завтра на мафії. Орієнтовно 13-14 година. Якщо буде електрика, буде інтернет, то буде і стрім. Все. Дякую.